tvpodkarpacie.pl. 19 stycznia w kalendarzu juliańskim obowiązującym w kościele prawosławnym i grekokatolickim to 6 stycznia. Na ten dzień przypada święto chrztu pańskiego. Dla chrześcijan obrządków wschodnich święto Jordanu jest jednym z 12 najważniejszych uroczystości religijnych w roku liturgicznym. Zapraszamy do obejrzenia fragmentów uroczystej procesji. Господи, і чудна діла Твоя, і не єдине же слово довольно буде тінню чудес Твоїх. Велієси, Господи, і чудна діла Твоя, і не єдине же слово довольно буде тінню чудес Твоїх. Велієси, Господи, і чудна діла Твоя, і не єдине же слово довольно буде тінню чудес Твоїх. Ти бохотінням, от не сущі твоє забити привели дяку твоя, твоєю державою содержиши твари твоїм промислом строїши мир. І от чотири стіхи твар сочиниви, чотирмі времени круглі та вінчав єси. Тебе трепещет умнія всі сили, тебе поєт сонце, тебе славить луна, тобі присутствують звізди. Сам убо чоловіколюбче цару прийди нині, наїтім святого духа і освяти воду сию. Сам убо чоловіколюбче цару прийди нині, і наїтім святого духа і освяти воду сию. Сам убо чоловіколюбче цару прийди нині, і наїтім святого духа
силой святого сию, сам и ныне, владыкою святого сию, духом твоим святым, сам и ныне, владыко, освятиводу сию, духом твоим святым, сам и ныне, владыко, освятиводу сию, духом твоим святым. Также всем прикасающимся ей и причащающимся и мажущимся ею. Поярдани, крещающуся тебе, Господи. TVPodkarpacie.pl